Привіт, Славутич. Вітаю, Україна. Вітаю весь світ, бо я знаю, що нас дивляться по всьому світу. Так, Славутич від сьогоднішнього дня в окупації. Ми стійко боронили наше місто. 3 дні тому ми отримали ультиматум здати без бою. Але наші військові, наші нацполіція прийняли рішення відстоювати місто. Вони не могли по-іншому. Вони військові. Вони для цього і працюють. Єдина умова, яка була, ми воюємо за місто. Ми воюємо на блокпостах, ми воюємо на підході до міста, ми стримуємо ворога всіма силами і засобами. З допомогою Збройних сил України, силами територіальної оборони. Ми бачимо, що наші сили були абсолютно нерівні. Коли ворог підійшов до міста, коли почались обстріли житлових кварталів, було прийнято рішення не прикриватись мирними жителями, не входити в місто, як і домовляли з самого початку. Сьогодні місто окуповане, але ми заявили свою позицію щодо цього. Ми заявили свою позицію до окупації, по відношенню до ворога, по відношенню до окупантів, які сьогодні в Славутичі. Все місто, ті, хто залишився, вийшли на вулицю з прапорами України, з гаслами, що Славутич – це Україна. Що нам не треба тут ніхто інший, бо це наша земля. Ми самі знаємо, як нам тут жити. І сьогодні Славутич залишається українським містом. Під українськими прапорами, з українською владою, з українською конституцією, своїм кодексом етики. Багато що на площі ми сьогодні проговорили. Багато що зробити треба буде далі. Але я вам всім безмежно дякую. Всьому Славутичу, всім, хто нас підтримував і підтримує по всьому світу. Ви неймовірні. Це абсолютно щиро. Нам допомагають з усіх куточків. Хтось відправляє гуманітарну допомогу, хтось дає інформацію в засоби масової інформації, щоб підтримати наших захоплених на Чорнобильській АЕС робітників. І так кожен робить свій вклад в захист і оборону Славутича. Але попереду ще багато викликів. І я прошу наших друзів допомагати нам і далі. Ми повинні навчитись жити тепер в цьому стані, в стані окупації. Так, в Славутичі немає Збройних сил. Славутич – мирне місто, де живуть енергетики, де живуть справжні фахівці, пекарі, лікарі, вчителі і всі інші. І всі інші. І ми мусимо продовжувати жити. Гуманітарне питання сьогодні одне з найважливіших. Ми вже місяць не отримуємо регулярного постачання продуктів харчування. Для цього зроблено дуже багато, ми отримали багато гуманітарної допомоги на наші склади віддалені, і зараз розпочнемо максимально швидко, найбільш можливими партіями перевозити до Славутича. Видача гуманітарної допомоги продовжується. Ми сьогодні відновили її після днів, які були в боях. Люди зможуть отримати ті, які були записані на 24-те і так далі. На наступний день слідкуйте, будь ласка, за нашими оголошеннями, щоб в свою чергу отримати гуманітарну допомогу. Більше дзвонити не треба буде, я вже про це казав, ми всіх зафіксуємо, будемо працювати далі. Впевнений, що нам вдасться забезпечити всіх мінімально необхідним набором продуктів в найближчі дні. Працюємо з цим. Що ще важливе в сучасних умовах нашого життя в Славутичі? Навколо нас також окуповані території. Навколо нас ліси, де велись запеклі бої. Будьте, будь ласка, уважні, без крайньої необхідності за межі міста, тим більш пішки, не по дорогам не виходьте. Там можуть бути міни. Якщо комусь треба пересуватись за межі міста до найближчих населених пунктів з тих чи інших причин, ви можете це робити, але ключова умова – жодної зброї. Щодо зелених коридорів евакуації людей, виїзду людей, про це мова йде. Ми в перемовинах, і як тільки буде офіційна інформація, я про це обов'язково повідомлю, що ті бажаючі, хто хоче покинути місто, зможуть виїхати. Комендантська година, вона залишається, але стає дуже жорсткою. Ми не контролюємо комендантську годину, комендантську годину контролюють окупанти. Їхні військові. Тому, нагадую, комендантська година з 19.00 до 7.00. І ще, окупаційні війська
працюють в місті по обстеженню наших будівель на предмет наявності зброї. Зберігайте спокій, не панікуйте. Вони перевірять все, що хочуть, і на цьому завершать. Це може зайняти сьогоднішній день, а можливо і завтра. Як тільки буде завершена перевірка всіх об'єктів, вони повинні вийти за межі міста. Залишаться блокпости на виїздах з міста, але це все. Далі ми будемо жити своїм життям і намагатись вирішити всі свої проблеми. Жодним чином прошу не порушувати комендантську годину, але зберігати спокій. Спокій – це те, що нам сьогодні потрібно найбільше. Ми маємо реалії, в яких повинні жити. Ми повинні працювати, забезпечувати життєдіяльність міста, щоб всі сервіси, всі служби працювали, була гаряча вода з бойлерів, наразі ми не можемо підключити гарячу воду, щоб було опалення, щоб була вода, електроенергія, врешті-решт інтернет, щоб ми мали комунікацію, зв'язок і працювали далі. Ми маємо загиблих. Це правда. Наразі підтверджено 3 смерті. Не всіх ми ще обізнали. Тому звертаюсь до рідних і близьких, тих, хто, можливо, знають людей, які загинули. Зателефонуйте до лікарні і допоможіть обізнати людей, пізнати їх, хто це, їх прізвище, хто вони такі є. Серед них є і мирні жителі, я вже це казав. Гуманітарна допомога. Продовжуємо працювати. Зелені коридори теж сказав. Дуже важливим питанням, і це вже для загалу більшого, ніж Славутич, це ротація нашого персоналу на ЧАЕС. Ми повинні продовжувати цю роботу обов'язково. Ми повинні замінювати персонал, щоб зберігати безпеку Чорнобильської атомної електростанції. Дуже важливого об'єкту світового рівня, роботу нового безпечного конфайменту. І для цього нам треба узгоджені дії. І питання обміну полонених нацгвардійців, які були захоплені в перший день війни, на військовополонених російської армії. Це питання також обговорюється на найвищому рівні. Керівники держави цим займаються, тому звертаюся до рідних і близьких тих, хто опинився в полоні. Ми це питання знаємо, ми ним займаємось і працюємо наполегливо. Тобто зелені коридори на високому рівні буде прийнято рішення, буде повідомлено. Гуманітарну допомогу ми продовжуємо роздавати. Слідкуйте, будь ласка, за нашими оголошеннями. Ті, хто ще не записався, завтра кол-центр буде працювати. Дзвонимо, звертаємось, записуємося. Ми будемо брати максимальну кількість звернень, не обмежувати там 700 чи 1000, скільки завтра візьмемо, стільки буде, як кажуть, до останнього клієнта, до останнього дзвоника. Якщо буде необхідність ще один день включити лінії, ми зробимо це на наступний день. Ми всіх обов'язково зафіксуємо і всім допоможемо. В нас є ліки, в нас є запас продуктів на найближчий період. Ми точно знайдемо запас продуктів далі і будемо жити в нашому Славутичі, в українському Славутичі. В Славутичі, який не підкорився і залишився під українським прапором. Я вам щиро за це дякую. Я дякую всім за підтримку. І все буде Україна. Дякую, Славутичу.